Тому На що сьогодні, в принципі, вирішується в першу чергу питання доступності медичної допомоги саме до первинної. І саме через це відкриваються центри ПМСД, відкриваються амбулаторії, відокремлені. Що таке відокремлена амбулаторія? Це амбулаторія, наприклад, відкривається недалеко від великих будинків, можливо, навіть в квартирі якогось з цих будинків. Тобто це переобладнується, переоснащується квартира і там надається допомога. Тобто не треба буде далеко йти для того, щоб побачити свого лікаря, або лікар може швидко прийти, якщо є виклик. Тобто в цьому плані просто збільшують доступність саме первинної медицини. З іншого боку, що намагаються зробити? Підняти зарплати лікарям. І заробітні плати саме сімейним лікарям, або поки що, в принципі, всім лікарям, які працюють на первинній ланці, включаючи терапевтів, педіатрів, будуть оплачувати з урахуванням обсягу наданих послуг і якості. Що це означає? Якщо ми беремо загальну систему охорони здоров'я в Україні, яка була раніше і поки що існує, два лікарі, які працюють по-різному, і до одного постійно черга, а до іншого немає черги, тому що він так погано працює, зарплату отримували однаково. Тому що існує ставка, зарплата однакова, і збільшувати, скажімо так, якість своєї роботи або покращувати свій ставлення до пацієнта, ну, нікому не треба було. Якщо зараз ми говоримо, то ми говоримо про те, що вже запроваджена система вибору свого сімейного лікаря або терапевта-педіатра поки що, оскільки сімейних лікарів недостатньо. Тобто в вересні кожна людина, наприклад, вже в Києві і в інших пілотних областях, може написати заяву, якщо вона хоче поміняти свого лікаря, саме на первинній ланці. До чого це призводить? Це призводить до більшої зацікавленості лікаря надавати якісніші послуги. Оскільки він розуміє, що система змінюється, і якщо він, наприклад, зараз педіатр буде перенавчатися на сімейного лікаря, якщо він зараз гарно лікує дитину, є велика ймовірність, що і батьки до нього підуть. А визначені нормативи на рівні 1500 пацієнтів для міст, 1200 пацієнтів для сіл. Це прикріпне населення. Якщо більше цього населення, то людям доплачують за обсяг. Крім того, буде запроваджені якісні показники, саме по яких будуть оцінювати якість надання допомоги. Знову ж таки, це має призвести до покращення якості наданої допомоги і збільшення профілактичних заходів, які роблять лікарі. Таким чином, в результаті очікується, що заробітну плату лікарям будуть підвищувати, а це одна з причин того, чому існують неформальні платежі. Зрозуміло, що неформальні платежі викорінити одразу неможливо. І зрозуміло, що уряду треба значно більше грошей давати на медицину, включаючи на виплату заробітної плати, ніж здається зараз, навіть в форматі реформи. Оскільки підвищення заробітної плати там, до 3-4 тисяч цю проблему не вирішить, оскільки якщо можна в невеличких селах можна прожити за 3-4 тисячі, в Києві, наприклад, за 3-4 тисячі не проживеш. Тому лікарі, звичайно, говорять про те, що вони б хотіли значно більшу зарплату для того, щоб собі сказати пацієнту, що мені не треба ваші гроші, і мені держава платить. В Україні середня заробітна плата по охороні здоров'я залишається нижчою за середньою. Причому дуже часто вона дорівнює десь 80% від середньої зарплати по економіці. Тобто в той час, як лікарі в усьому світі, це дуже поважні люди, і, які заробляють досить нормально, тому що це всі розуміють їхню відповідальність. В Україні, на жаль, імідж лікаря дуже зіпсовано, і ну, на ту зарплату, яку їм платять, прожити дуже важко.